Говорить, що нове покоління завжди потребує нових форм навчання. Він завжди за модернізацію, за молодь і за повну віддачу своїй справі. Сьогодні за ексклюзив, як завжди, ексклюзивний гість. Доктор юридичних наук, завідувач кафедри ЦДПУ імені Вениченка, член комісії з прийняття на адміністративні посади спеціалізованої антикорупційної прокуратури Євгеній Соболь. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже Ради. рада вас бачити. Як Взаємно, настрій? добре, позитивний. Ну, Перше, що хочу запитати, як ви все встигаєте? І на Київ, на столицю, і на Кропивницькій Кіровоградщині. Ви знаєте, сам не розумію, як це у мене трапляється. Можливо, це пояснюється тим, що я закоханий в ту роботу, яку роблю. Основною моєю діяльністю є науково педагогічна діяльність в Центральноукраїнському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. Uh -huh. Декілька разів на місяць приймаю участь в спеціалізованій вчинній раді. Нещодавно був обраний до складу комісії Керівництво Генеральної прокуратури звернулося до керівництва університету щодо сприяння в цій роботі. Тому Зранку до Києва, вночі додому, і зранку вже в університеті. Сьогоднішній ритм життя вимагає мобільності, оперативності в діях. Тому так і працює. Ну, вам подобається такий активний рух? Активний да, ритм. По, по, по іншому, не може. Ну, про вашу наукову активну діяльність в Кропивницькому мені відомо, але я хочу запитати. Про те, як все розпочиналось у вашому житті. Я знаю, що ви народились в Харківській області. Де саме? Посілок городського типу Ківшарівка в Куп'янському районі. Це дійсно такий був період, захоплюючий моє життя, батьки, безтурботність, захищеність. Можливо, коли вже встаєш дорослий, дійсно цінуєш ті раки. Типу, позитивне відношення і безтурботність тих часів. А які роки були? Яким було дитинство? Що от перше спадає на думку? Ви знаєте, коли замислююся над цим питанням, то е, повертаюсь на берег річки Аскала. це річка на моїй батьківщині, де відпочивав влітку завжди з батьками, ловили рибу, купалися до схачу вечорами. Сиділи бі, бізля, біля вогнища. Що такі часи позитивні, можливо, досить згадуються такою щарівністю і хочеться повернутися хоч на декілька хвилин в те минуле. А ви один в сім'ї чи є брати і сестри? Є молодший брат, теж займається улюбленою справою, творча людина, програміст. Він в Кропивницькому чи в Харкові? В Харкові працюю в Харкові. Часто бачитесь, часто буваєте на батьківщині? По можливості, коли буває вільний час, то приїжджаю влітку, там взимку. А чим в дитинстві захоплювались? Що подобалось робити? Можливо, якесь хобі перенесли в доросле життя? Ну, в дитинстві займався різними видами і спорту, любив подорожувати на велосипеді. Е також певні прогулянки по лісу. Була таке, такий період в житті, що обладнували і спортзали, і тенісні секції, і мали можливість них потім займатися. Такі своєрідні питання. А, ви вже в дитинстві думали, що ви будете в епіцентрі науки? От вирію такому. Справа, чи це в тому, з що, справа в тому, що я навіть не міг представити собі цей шлях подальший, але за світами і за світянами я пов'язаний ще з Малку. Моя улюблена бабуся була вчителькою руської мови та літератури. Моя мати викладач по фізико математичному спрямуванні і досі викладає в сільській школі. І коли буває був закритий дитячий садок, я доповнював їй додатково учня в класі. Можливо, замінював навіть певний десяток. А батько чим займався? Батько був зварювальником. Працювала така нелегка у нього робота, і він спонукав мене завжди до розумової праці. А от як ви з дитинства більше линули до кого? До матері чи до батька? Да Бог. якось у <с них <с був такий взаємний тендем. Навчання з матір'ю, більш фізичні е, моменти, то з батьком. Е, ваша перша освіта? Яка вона? Вища. Так, вище. Ну, перша вища освіта у мене зв'язана з Кіровоградом. Я закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Скажу зазначити, що ті роки були теж такими цікавими, своєрідними, щоб не витрачати зайвий рік. В той період я служив в Збройних силах, готувався ночами. Тому що була мрія вступити саме в університет, стати курсантом, і мрія здійснилася, став ним. Але під час навчання був в зв'язку з тим, що після армії призначений старшиною курсу, в підпорядкування було біля 100 курсантів, моїх однокурсників, друзів, і вимушений був слідкувати за дисципліною. І вже тоді заклалося певний фундамент. що Дотримуватися дисципліни і вимагати від оточуючих. <рес> а як згадуєте саме армійський період, що найбільше запало в душу? Такі цікаві роки життя, є чому повчитися. Дійсно, період, який виховує мужній характер, відношення до батьківщини, формування. Такого патріотичного виховання. Я не, не жалкую за відповідні роки, тому що були певні зроблені виховні моменти як чоловіка, налаштування на перспективні питання. І на сьогоднішній день підтримую взаємовідносини і з керівництвом військової частини, і з друзями, військовослужбовцями. А ви сказали, що ви навчались в Харківському МВД, але як саме до Кропивницького потрапили? Це була, був розташований його як відокремлений структурний підрозділ. А чому не в Харкові? Після коли служив, прийшло замовлення, відкрився тільки навчальний а, заклад гу -гу. в Кропивницькій, і виникла можливість вступати. Саме в нього і те, таким чином опинився саме в цьому чарівному місці Не жалкуєте? Ні. Ні в якому разі. <рес> а якими були перші роки перебування от на Кіровограді? Чудові. Тобто, це таке комфортне і компактне місце для, для проживання. Його ще називають серед мешканців маленький Париж. З'явилися нові знайомі, друзі. Чим подобається Кропивницький? Кропивницький, можливо, людським відношенням людей, які там працюють, добрим, злагодженим колективом. Не жалкую, тільки позитивні моменти. Ваша перша офіційна робота, я так зрозуміла, також була пов'язана з цим університетом. так? Справа в тому, що моя перша офіційна робота не пов'язана не з освітою, не з наукою. Вона дуже цікава. Я... Після закінчення школи вступив до медичного училища і певний час працював фельдшером на швидкій допомозі. І тому приїжджаючи, виїжджаючи на визов, молив Господа Бога, щоб дав можливість дійсно оказати першу допомогу, врятувати людське життя. І тоді вже я зрозумів, що із-за певних мобільності в діях. Правильних рішень можна врятувати людське життя, коли швидко приймаються рішення. Да. А чому не продовжили саме в медичному напрямку? В медичному напрямку я продовжив під час перебування в якості військовослужбовця. Тобто, весь період у мене. Був по наданню медичної допомоги військовослужбовцям uh -huh. певним зазначеним питанням, але е, з'явилися і певні здібності, що в юридичному спрямуванні виникла зацікавленість, тому що е, служба була пов'язана саме з правоохоронним напрямком. Я просто не знала про цей факт, те, що ви навчались на медичному у медичному коледжі, технікумі. Ви знаєте, у мене вся сім'я медиків майже. І я знаю, наскільки ця робота і взагалі ця професія дуже складна, як в моральному, так і в фінансовому плані. Чому я сказала за моральний план? Тому що, перш за все, хочу запитати, чи були якісь випадки, коли ви працювали вже фельдшером, які ви не забудете ніколи? Були. Випадки, і буквально останні на призиву мене в якості військовослужбовця. Я вже знав, що це остання ніч по чергуванню і тому подібне. Виклик на швидкій допомозі. Виїхали ми на визов, і якраз припали час на перезмінку медичного персоналу і. Із-за певних моїх дій, так би мовити, наполегливості в відповідних питаннях вдалося врятувати жінці життя, тому що ну, буквально в секунди обчислювалися ті чи інші моменти, тобто через відповідні наполегливість, стурбованість від своєчасної доставляння, тому останній виклик залишився ну, слава на все, все життя. Залишилось. Ви працювали в багатьох навчальних закладах, декан Юрфаку в Інституті розвитку людини Україна? Я вас ще особисто пам'ятаю з часів Кіровоградського кооперативного коледжу імені Миколи Петровича Сая, педагогічний університет. Який заклад ви хотіли б відмітити в першу чергу? Справа в тому, що я взагалі за стабільність, за стабільний розвиток, стабільну роботу і гарний колектив, який зустрічався мені на протязі всієї педагогічної діяльності. Але працюючи в Кіровоградському юридичному інституті, в серпні 2011 року було прийнято рішення керівництвом. Міністерства внутрішніх справ про його ліквідацію, і значна частина працівників просто залишилася без роботи. У зв'язку з невеликою кількістю навчальних закладів в регіоні я попрацював в деяких з них. Зазначу, що кожен навчальний заклад був, так би мовити, своєю ізюмінкою, творчим колективом, позитивним студентством. Я зміг і порівняти її досвід щодо діяльності і комерційних, і державних навчальних закладів, які на сьогоднішній день можна, так би мовити, засто застосовувати на практиці. Я ціную на сьогоднішній день, що я є частинкою колективу саме педагогічного університету і намагаюсь його популяризувати на всіх відповідних рівнях. А чому е, я знаю, що ви захистились? Ви маєте ступень доктора юридичних наук. Чому ви обрали напрямок саме адміністративно-правового захисту, правового регулювання? Справа в тому, що адміністративне право це така широка галузь права. Вона і входить і в сімейні сім сім взаємовідносини. У всі сфери, у всі сфери, і тут виникла можливість дослідити більш комплексна права людини і в соціальній, і в економічній, і в політичній сфері, і більш широко. Охопити ті чи інші питання. А ви, в принципі, наполегливо йшли до цієї мети. Думаю, скільки вам знадобилось років, аби закрити тему доктора? Докторської. Ну, від кандидатської до докторської в мене був термін в 5 років, який визначений, такий мінімальний, мінімальний. В нього я і вклався. А коли от захистились, ви зрозуміли, що так, ви це зробили. Пам'ятаєте відчуття? Ну, відчуття, от, розумієте, тоді зрозумів, що саме шлях до досягнення мрії більш приємний, ніж її реалізація. реалізація. Да. Ну, знаєте, чому питаю? Тому що зазвичай, коли ти йдеш, йдеш, йдеш до мети, і досягаєш її, постає питання: а що далі? У вас не було такого питання? Виникло питання, бо в мене завжди. <boost> <thểere> Досягаємо одного і йдемо далі. Тобто, виникло наступне питання: отримати вчене звання професора, там інші розвивати напрями досліджень і тому подібне. Як писали дисертацію? Пам'ятаєте, це тяжкий час? Дуже цікавий був період, не зазначу, що тяжкий, бо я люблю такі креативність, творчість. В цей період у мене була і робота, і сімейне життя, і в цей період народився син. І буває: ну пишеш за комп'ютером дисертаційне дослідження, под'їжджає на бігунках до процесору, а там мерехтять лампи, раз вимкнув. Все злетіло. І, і розпочинаєш заново писати. І як результат, один із перших випускників Кіровоградського юридичного інституту захистив дисертаційне дослідження. Ну вам от взагалі подобається науковий саме процес, так? Так, так. А ну, не так. думали, наприклад, після закінчення університету піти в більш таку. Практичну діяльність, ну там прокурори, адвокати, нотаріуси, ну щось таке не пов'язане більш з наукою. Ну, справа в тому, що, от, наприклад, от на сьогоднішній день моя діяльність в якості комісії, Ну, це конкурсні моменти так. ми приймаємо на адвоката, співпрацюємо в іншому напрямку. Тобто, на сьогоднішній день я бачу себе тут в якості розвитку саме цього напрямку. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Там всього 11 людей, членів, серед яких саме ви, представник Кіровоградщини. Чому ви взагалі вирішили піти саме в цей напрямок? Навіщо вам це? Ну, справа в тому, що є певні напрацювання. Хто запропонував? Напрацювання в цьому напрямку. Маю як і активну громадську позицію щодо протидії корупції. Є сформовані певні законодавчі пропозиції в відповідному напрямку. Є насамперед і аспіранти, які захищалися і працюють в антикорупційних органах. І виникла необхідність більш такі напрацювання вже реалізовувати на сьогоднішній день на практиці, і саме представляти наукову спільноту в цьому. В цій комісії, а складно було потрапити туди. Там же, мабуть, також конкурс був. Да, подавав відповідні, надавав я в комітет Верховної Ради відповідні документи, автобіографію, підтверджуючи документи, які пов'язують мене з цим напрямом діяльності. Проходили ми декілька відборів. Як ви бачили, можливо, з новин навіть. На друге, в декілька разів голосувала Верховна Рада в відповідні етапи, щоб визначитися з переліком осіб? Ну, не жалкуєте? Ні, не, не жалкую. Євгеній Юріч, а який ваш студент? От е, хто він для вас і чому ви можете йому подобатись, наприклад? Хотілося б задати вам питання, бо пам'ятаєте ті часи, коли були ви в якості мого студента? Пам'ятаю, завжди позитивно, позитивна з таким лучиком сонця. в очах. Так, перестаньте мені це компліменти. Ні, ну тобто... я серйозно е, я дуже вдячна, мені дуже приємно. Я вас також пам'ятаю лише з позитивної сторони. Це дійсно, е, я вже так скажу по-студентськи. От я пам'ятаю пари Соболя, це просто кайф. Тому що приходиш, людина, на одній хвилі, е, ви ніколи не, е, скажімо, не заставляли зубрити, а більш з практичної точки зору Дякую. зрозуміти сутність тієї чи іншої ситуації. От за, зараз, наприклад, ви в педагогічному університеті вас студенти люблять, до вас всі ходять на пари, тільки чесно. Ну, у нас розумієте, на сьогоднішній день, на жаль, студенти певним чином зв'язку з браком державних місць вимушені певним чином працювати. Але ходять не всі, а відпрацьовувати приходить кожен. Пропускає відповідне заняття. А ми, але наші кафедри ставляться е, колектив досить з розумінням. Ми, перш за все, виховуємо в студентах цілеспрямованість, людяність, поважання іншого. І я думаю, що у нас студенти найкращі, з нами. Е, нам з ними щастить в цьому Но питанні. Але ви допомагаєте так студентам? Так, так. Ми входимо в ситуацію, коли працює студент. Зрозуміло, що це ну, на сьогоднішній день виклики сьогодення. Дивлячись на те, що зараз карантин у нас в країні, е як вважаєте, якість освіти вона погіршилась все ж? Я думаю, що дистанційне навчання все-таки впливає на якість навчання, і певним чином на сьогоднішній день. На жаль, наша держава, наші університети зустрілися з такими викликами сьогодення, і не всі, і на сьогоднішній день мали можливість матеріально, фінансово переобладнатися до цих питань, забезпечити як викладачів, так і студентів цим взаємозв'язком. Тим паче, от наша юридична спеціальна специфіка вона потребує більш фізичного спілкування зі студентами, складання процесуальних документів, поводження себе більш таким активним. Тому я вважаю, це вплинуло. Ну, тобто, ви вважаєте, що дистанційне навчання це не є ефективний спосіб? Е, можливо, воно є ефективним в, в комбінованому підході. Тобто, певні можливо, види, альтернативи якісь? Да, певні види навчального процесу. Відбуваються, так би мовити, дистанційно, певні візуально. Але дистанційна форма навчання дає певні інноваційні питання для подальшого розвитку, облаштування спеціалізованих класів, і створення більш таких інноваційних телекомунікацій зі студентами, де вони можуть, наприклад, знаходячись в будь-яких. Там аудиторіях сприймати матеріал від декілька лекторів, які знаходяться в різних навчальних закладах, що на сьогоднішній день вимагається і певним чином практикується в деяких навчальних закладах. Ви проходили стажування в Хорватії, в Польщі не лише чи є щось, щоб ви порадили б запозичити нам українцям в сфері освіти саме через ці держави. Справа в тому, що в більшості випадків у нас теж певні моменти реалізовані, в деякі навчальні заклади йдуть, можливо, ногу в ногу а десь і попереду. Там більш, так би мовити, підвищений рівень заробітної плати науково педагогічних працівників, якесь відповідне стимулювання, завлікання студентів наших за рахунок відповідного облаштування. Ландшафтних дизайнів і тому подібне. Але вважаю, що е, в нашому недалекому майбутньому наші університети п, пайдуть попереду і, я так би мовити, патріот України. І Що вважаю, що у нас їм буде навчатися найкраще і на сьогоднішній день. Ви згадали за заробітну плату освітян. Вас влаштовує? Заробітну пласова складова, так. Ну, в деяких випадках влаштовує, в деяких ви ну, за розумієте, хотілося не більше. щодо вашої особистості, а щодо освітян. От з боку освітян якщо я стояти? вважаю, що держава неналежним чином забезпечує освітян заробітною платою, тому що деякі на сьогоднішній день вимушені підробляти, додатково проводити якісь додаткові заняття, і... аби забезпечити себе. Да. І тим самим, так би мовити, на сьогоднішній день енергія розпорошується тої чи іншої людини. Ви підготували багато коментарів до різних законодавчих актів: це Сімейний Кодекс, і Кодекс України про адміністративні правопорушення, боже, ще пам'ятаю, кодекс законів про працю і так далі. А, дивлячись на те, що ви постійно працюєте з законами, чи не думали ви йти в народні депутати, наприклад, займатися. в тому, що на сьогоднішній день є автором декілька законопроєктів, які вже зареєстровані. Але це цікава пропозиція. Я думаю, якщо б хтось з нашого регіону саме за світян потрапив до законодавчого органу, то а світа б тільки виграла в цьому питанні, були б відповідні позитивні зрушення? Ну, вже на наступний раз можливо спробити свої сили з 2015 року. Дуже до речі, цікавий факт. Ви досліджуєте проблематику реалізації та захисту прав та свобод осіб з інвалідністю. Чому вас зацікавила саме ця тематика? Саме ця проблема. Справа в тому, що в мене таких дві важливих обставини: це перша життєва. Тобто, я на протязі свого життя ставкувався безпосередньо з реабілітацією, адаптацією зазначених категорій осіб. І я побачив, скільки проблем на їхньому шляху, як ставиться до них держава. І я поставив для себе. Таку наступну ціль, що є, ну намагаюся зробити хоч щось для них, максимально використовуючи те чи інше своє становище і от. Поєднання медичної і юридичної освіти дозволило саме розвивати цей напрямок, і у мене є е кількість учнів, які захищені в цьому напрацьовані суттєві пропозиції, які ми направили і угу. до Верховної Ради, і до відповідних органів публічної адміністрації. І на сьогоднішній деякі з них вже реалізовані в законодавчому процесі. А які ще, ну, я не можу сказати амбіції, але плани саме в цьому напрямку. Ой, справа в тому, що у мене є завжди як індивідуальні, так і колективні. Не назву їх амбіції, це плани. Хто зі мною не працював, думає, та вони захмарні, їх нереально вирішити. А хто зі мною працює, він знає, що ми визначаємо відповідальних осіб, визначаємо терміни. Намічуємо ціль і рухаємося до неї. І при виникненні якої, якихось бар'єрів, там інших перепон на шляху, вони навпаки нас не зупиняють. А ми, як в автомобілі, вмикаємо наступну швидкість, змінюємо десь рух, змінюємо комунікації і все, Но ціль плани, досягнута. Плани є, я так зрозуміла, так? Є, є як в освітньому, як і в науковому напряму. А, ваша цитата. Мои любимцы, преданные, всегда рады встрече. Смотря на них, вспоминаются слова. Бывает, смотришь в глаза собаки и думаешь «человек», а иногда смотришь в глаза человека и думаешь «собака». Вы засновник питомнику Хаски, Арктик Докс Юэй. Звитки, такая захоплення. Справа, що ще з дитинства мріяв завести собаку, але тривалий час проживали в сімейному гуртожитку, не було можливості. А коли вже отримали батьки квартиру, то вже вимушений йти був до Збройних сил. Чому саме хаски? Скільки хаски? собак? На сьогодні дві собаки. Одна вже є чемпіоном України, такі вони блакитно-окі, добрі. Лагідні, завжди заряджають таким позитивом. І серед собаководів бутує думка, що господарі, так би мовити, заводить собаку під себе десь схожість, схожість, було, якоюсь так. схожістю. То це такі собаки теж ганарліві, вони визначають теж ціль, виведені на привезення грузів на тривалі відстані. І навіть е, при, так би мовити, командах відповідних хазяїна, можуть його слухатися з метою дотримання якоїсь небезпеки на льду там, і тому подібне, і змінити маршрут, щоб досягнути в кінцевому результату цілі. Ви бачите в цьому схожість на себе, так? Так, да, якусь ваше особисте життя. Вільному доступі, на жаль, мало інформації, її майже немає. Яке воно зараз? Зараз ну я маю сина та доньку. Вважаюся найщасливішим батьком на сьогодні. Скільки років? Дітка? Сину 14, доньків 8. Ваша донечка, дуже гарна дівчинка, я знайшла її фото в Фейсбуці, лише її. Коли ви дізналися, що станете батьком саме донечки, які були вражені? Пам'ятаєте? Ну, відчув себе найщасливішою людиною у світі. Чекали саме на доньку, так? Так. А от батьком себе яким вважаєте? Ну думаю, що гарним, але не завжди е, бувають випадки бути добрим. Іноді приходиться бути десь жорстким, так як намагаєшся виховати в них найкращих людей. Бо Більше цінуєш, до сина, любиш мабуть, так. До сина, мабуть, ну так. Він де, десь і ображається з цього приводу. А де навчаються? Навчаються в школі, в Кр... в Крапивницькому, в четвертій Кр... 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 школі. І донечка, і. І син. син. Разом буквально аудиторія розділяє їх. Чим захоплюється, що подобається зараз робити? Син ходить на плавання, донька поки що так на прильонки, входить в ритм школи. А, а син куди ходить на плавання? Спортивну школу. Спортивну школу. спортсменом буде. Так? Що в принципі для вас значить сімейне життя? Сімейне життя, ну, для Що мене як найголовніше в ньому? Я думаю, взаємопорозуміння, дивитися в одному напрямку, а потім вже кохання, любов і інші моменти. Ви віруюча людина? Я можу зазначити декілька таких цитат, які от і розмовляю з матір'ю. Вона на сьогоднішній день відвідує церкву, є там і певчаю, що асі дорогу ідущий, душі, якщо Бог ведущий. І як говорив Святой Агустин, якщо Бог на першому місці, все остальне на своєму, то я придержусь этих слов і все виходить. Ну, можна сказати, що певним чином віру до вас привела мати, так. Так. А що для вас віра? Віра ну, це відношення до Бога, поважання Його, звернення не за проханнями, а на протязі всього життя. Допомагає? Допомагає. Як мій науковий керівник говорив, це мій найкращий друг. Євгенію, як любите проводити свій вільний час? І чи є він взагалі у вас? Ой, досить мало його, але, як зазначав, десь подивитися може фільм, десь на велосипеді проїхатися, Десь вистачає часу іноді піти до спортзалу. Нічого собі. А от які у вас взагалі відносини зі спортом, от з молодості? З молодості займався тяжелою атлетикою, певним час. А що б потім сталося? З чому закинули? Зайнятість, наукова, громадська діяльність, вона зараз займає, займає ці питання. Дивлячись на те, що ви працюєте саме в науковій сфері, зрозуміло, що ви, от я по собі е, говорю, що ви читаєте багато саме професійної літератури, закони, кодекси і так далі. А от, можливо, ви щось з художньої літератури чимось цікавитесь таким? Взагалі чи любите читати? Люблю читати, і справа в тому, що моя наукова діяльність, так би мовити. Вимагає на сьогоднішній день і креативність, ознайомлюватися, але на сьогоднішній день в режимі турбулентності законодавства вимушений лише читати професійну літературу. Наприклад, вчора опрацьовував положення по прийнятню спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, вносив правки відповідні. От вам не набридає? Ні. Там є можливість проявити свою, так би мовити, креативність, застосувати якісь підходи, які враховують законодавці. Євгеній Юрійович, ви з батьками часто бачитесь? Справа в тому, що батько в мене помер в результаті онкохвороби. Мати проживає також в Харківській області далеченько, але при нагоді завжди їжу до неї, а телефоную кожного дня. Коли крайній раз бачились? Крайній раз бачились влітку, приїжджав до неї. А до Кропивницького не хотілося би забрати? Ні, вона хоче по-домашньому. А яким от згадуєте саме дім, де проживали ви? Дім, де проживав. Ну, це він асоціюється зразу з батьками, з братом, з друзями. От знаєте, як це, так би мовити, це де, те місце, де ти себе відчуваєш безпечним, захищеним і, так би мовити, беззаботним на сьогодні? Ви згадали за батька. Таке філософське запитання, але я насмілюсь його задати. Чи є щось, що ви не встигли йому сказати? Справа в тому, що він завжди підтримував мене. І навіть і на сьогоднішній день в визбраних номерах, в мобільному телефоні, його номери, і бажаєш хоча б зателефонувати і сказати, як його не вистачає на сьогодні. Яким він був для вас? Прикладом. Працювати? Майже у всіх людей є своє хобі, є своя розрада. Для деяких людей це музика. Ви маломан? Чи, чи не дуже полюбляєте? Я полюблюю різноманітну, в залежності від настрою: і класичну, і е, таку більш енергійну музику. Наприклад, сьогодні, поки добирався, слухав Скорпіонс. Як вам дороги вже з Кропивницького до Києва? Більш краще зробили, да. так. <смітно> Легко дібралися. Да, Так. Я помітила, що деякий етап свого життя ви постійно, скажімо, рекламуєте Центральноукраїнський державний педагогічний університет. Що дійсно цей заклад він близький до вашого серця? Що для вас значить зараз цей заклад? Університет це моє життя, це радість за досягнення і, можливо, біль за те, що не вдалося. Але завдяки зусиллям колективу і викладачів у студентства нам все вдається. Є на сьогоднішній день певні плани по відкриттю нових спеціальностей і розвитку освітнього, наукового, громадського спрямування. Стратегії розвитку університету, які б на сьогоднішній день дали відповідний розвиток цьому навчальному закладу, зараз ви задоволені своєю роботою чи є амбіції ще рухатись далі? Справа в тому, відповім по військовому який солдат не мріяв стати генералом. Тобто, тобто є плани? Є плани на відповідний розвиток і саме розвиток цього навчального закладу, є навіть покрокова стратегія його розвитку. І я вважаю, що нам вдасться спільною командою колективу університету її реалізувати. І найголовніше питання: чи є в цьому напрямку підтримка у вас? Є. Мій колектив, наш колектив університету завжди на правових кафедрах, на факультеті завжди підтримує і керівництво університету всі ініціативи. І на сьогоднішній день, завдяки цій всезагальній підтримці колективу, у нас розвивається правова школа в нашому регіоні. І я завжди бачу саме єдність всього колективу, кожної його частинки і вважаю, що лише разом і сила. Бліц, готові? Так, так. Офіційний костюм чи спортивний? Справа в тому, що поважаю як офіційність, так і простоту. Ви дипломат, розумієте? В залежності від того чи іншого заходу. Якщо б дисертація була про ваше життя, яку б вона мала назву? Ну, я ще молода людина, щоб підводити риску цьому питанню. Не готові ще, так назвати? Ні, ні, ще рано. Е, якими якостями повинен бути наділений керівник? Ну, керівник, я думаю, що сьогоднішній керівник повинен е, створити в колективі культуру, яка б дозволяла кожній людині. Робити правильні речі в належний час і правильним чином, і отримувати від цього задоволення. Що мрієте відвідати? Люблю, поважаю, різноманітність, тобто і там, і там побути. Перший крок до успіху починається з мрії, а потім наполеглива праця. Найголовніше в жінці. Людяність, взаємопорозуміння, жіночість? Найголовніше в науці? В науці я креативність та творчість. Найголовніше в житті? В житті найголовніше, ну я вважаю, це близькі і завжди залишатися людиною. І якщо не ми, то хто? А що облагороджує людину? Чистота помислів і чистота душі. Євгенів, ви зараз щасливий від того, що ви маєте? Я зараз щасливий від того, що я маю. А що, що ви маєте? Справа в тому, що я на сьогоднішній день ви розумієте щастя це така відносна категорія. Вона у нас в розумі. Можна мати всі блага світу і бути нещасливим. А я на сьогоднішній день маю люблячу матір, брата. Дітей, любимих, хаски, друзів, колектив приємний університету. Тому я вважаю себе найщасливішою людиною. Я вам бажаю, щоб ваша посмішка не сходила з обличчя, щоб всі ваші проекти амбіції були реалізовані. Я дуже вдячна, що Вдячний. ви завітали навзаєм. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.